Добрий день. Просимо провести косметичний ремонт у другому під'їзді будинку за адресою вулиця Старокозацька, 2. Тут треба замінити підлогу та привести до ладу стіни. Виїжджаємо за адресою. В другому під'їзді знаходимо розбиту плитку, яка лежить тут 40 років, з часів зведення будинку, та пошарпані стіни. Мешканці кажуть, намагалися причепурити під'їзд своїми силами. 4 чоловіка тільки збросились на ремонт. Всі остальні сказали, що це має робити жилсервіс. Дякую за окна, звісно, місту поставили, але треба доділити, щоб це було вже нормальне стояння під'їзду, щоб не було стидно. Люди заходять в під'їзд, то який у вас страшний під'їзд, центр міста. Здесь очень много пенсионеров, поэтому да. Они, к сожалению, не в состоянии при таких тарифах, которые сейчас, они не в состоянии выделить деньги на ремонт подъезда. Звертаємося до департаменту житлового господарства. Нам пояснюють, цьогорічні титульні списки давно сформовані. Фінансування розподілене, тож зараз закінчують роботи, заплановані на 2019. Ми можемо виконати цей ремонт, ну, при включенні в титул наступного року. Поэтому я зараз цей адрес запишу. Ну, я думаю, що, скоріше всього, це буде вже весна наступного року, ну, так як ремонтировать подъезды, это оно не сохнет ничего, тяжело и неправильно. Поэтому, то есть это, ну, весной, я думаю, что ближе к лету мы отремонтируем этот подъезд.